тобі цю презентацію. Так, ми виключаємо вже мікрофон, якщо що, пише в чат. Так. Доброго вечора, друзі. Вітаю вас в черговому випуску «Відвідай ТВ». Сподіваюся, мене добре чути. Хто вже є онлайн, прошу написати, щоб я знав, чи ви мене чуєте. От, бо в мене така сьогодні перша проба, власне, ефіру на прямому зв'язку, так би мовити. І дуже важливо, щоб ми всі ці технічні нюанси добре вирішили на самому початку. От, тому прошу написати в коментарях, чи добре мене чути, і почнемо трошки розмову вже. Так, я так розумію, що мене чути. І ми можемо починати спілкуватися. Отож, мене звати Петро Чорній. Я є істориком, соціальним антропологом. Ну і крім того, я є гідом-екскурсоводом і працюю вже в туроператорі «Відвідай» впродовж 7 років. І використовую свої знання, які отримав професійно в історичній науці під час своїх мандрівок, зокрема улюбленими місцями, Поділлям, Буковиною, Карпатами. Сподіваюся, вже серед нас є хтось, хто бував зі мною в турах. От, маємо нагоду зараз лише в такий спосіб бачитися через камеру. На жаль, сподіваємося, що найближчим часом, вже з приходом літа, ми будемо бачитися безпосередньо в наших мандрівках і будемо спілкуватися і ділитися відповідними враженнями, зокрема, як ми проводили цей час. Сьогодні я підготував для вас лекцію. Як ви бачили в анонсі, лекція стосується кооперативного руху в Україні, передусім в Галичині. Зараз я попробую презентацію скерувати на екран. Так, презентація в нас відкрилася. О. Так, отож, сьогоднішня тема розмови буде стосуватися історії кооперативів, українських кооперативів в Галичині. Передусім, ця історія є доволі маловідома, попри те, що фахівці в цій галузі про неї знають, навіть можна знайти якусь таку загальну інформацію, але щоб вона була поширена серед загалу, то, на жаль, такої інформації ще є малодоступної. Тому я вирішив підготувати саме для вас лекцію по цій темі, оскільки вона стосується того, як українці в міжвоєнний період і ще в австрійський період вміли самоорганізовуватися і досягати успіхів у кооперації, в економічній діяльності, в розбудові громадських інституцій. Це був час, коли українці не мали своєї державності
і, відповідно, використовували різні способи в різних державах, як зберегти себе як спільноту, розвинути свою культуру. І, власне, кооперативний рух був одним із таких найбільш, напевно, не тільки в Галичині, але і по всій Україні були його прояви, але Галичина, мабуть, стала такою найбільш виразною. Він є однією з таких історій успіху. Тому я не випадково назвав тему своєї сьогоднішньої лекції «Свій до свого по своє. Історія успіху українських кооперативів Галичини кінця 19-го, першої половини 20-го століття». Що означає «Свій до свого по своє»? Про це ви вже дізнаєтеся в кінці лекції, хоча, я думаю, є ті, хто здогадується, що це означає, або оскільки знайомі трохи з історією цього кооперативного руху, тому, відповідно, вже маєте уявлення, що це означає. Почнемо трошки з контексту історичного, щоб ви розуміли, в якому середовищі українці творили оці кооперативні об'єднання. До Першої світової війни українці Галичини проживали в Австро-Угорській імперії, і, відповідно, ця імперія впродовж багатьох десятиліть еволюціонувала на другу половину 19 століття у конституційну монархію. Зараз ви маєте можливість побачити карту. На цій карті я спеціально старався підшукати таку, яка би допомогла вам зорієнтуватися, де ж саме українці проживали в межах Австро-Угорської імперії. Так от бачимо, що на північному сході є територія, яка називається Галичина і Володимир'я. Це було окреме королівство, яке, власне, і мало назву Королівство Галичини і Володимир'ї або Галіції і Лодомерії. І воно об'єднувало територію сучасної, це би мовити, історичної Галичини, і також Малопольщі і кількох інших регіонів, зокрема, не тільки Польщі, але і Словаччини. Ми бачимо, що на карті є і місто Львів, і Краків. І в певний час навіть Буковина, Чернівці входили до цього королівства. Правда, з 1861 року відбулися зміни в структурі самої імперії. Імперія була поділена, вона перетворилася на конституційну монархію. Бачимо на карті, як виділилося Угорське королівство таким зеленим кордоном. Це був вже 1867 рік. І, відповідно, імперія стала конституційною монархією із доволі великими повноваженнями і автономією своїх регіонів. Отож, впродовж доволі довгого періоду українці, будучи поділеними між різними імперіями, пробували в цьому випадку у Галичині організувати свої такі низові організації, як і кооперативний рух. Оскільки ми будемо говорити про доволі довгий період, це починаючи з 80-х років 19-го століття аж до кінця 30-х років 20-го століття, то ми ще розглянемо дещо ширший контекст, як змінилася політична ситуація після Першої світової війни. Перша світова війна призвела до розпаду імперії. Короткий період проіснувала Західноукраїнська Народна Республіка. Бачимо, вона на карті знаходиться ось на навколо Львова таким сіро-зеленим кольором. Виділена Західноукраїнська Народна Республіка. Ну і після короткого періоду її існування Галичина входить до складу Польщі. Ми зараз не будемо розповідати, вдаватися до обставин, як це трапилося, але станом на 1923 рік Галичина остаточно була закріплена у складі Польщі. І зараз ми бачимо карту, де саме локалізувалися українські воєводства. Ось це на південному сході самої Польщі, бачимо Львівське воєводство, Тернопільське і Станіславівське воєводство. Так виглядала Польща етнічно. Ми бачимо, що на південному сході превалює жовтий колір, це, власне, терени, заселені українцями. Є такі вкраплення
рисочки такого рожевого кольору. Це, власне, в основному міський простір, де мешкали представники інших етнічностей, зокрема польської. І ця карта теж нам дозволяє побачити, як відрізняються кордони тодішньої минулої Польщі від теперішньої. Отож, ознайомившись із самим контекстом, в яких таких геополітичних умовах існували українці, давайте тепер перейдемо безпосередньо до того, що таке кооперація, що таке кооперативний рух. Безпосередньо кооперація, вона є доволі давньою, як форма організації, і це слово ще згадується у латинській мові. Кооперативо означає співпраця і співробітництво, і кооперація була однією з форм організації економічної діяльності людей і організацій для спільного досягнення якихось цілей або задоволення відповідних потреб. Кооперативом вважають добровільне об'єднання, що дуже важливо, яке організоване на громадських засадах, і відповідно воно має свої вибрані органи, які обираються на рівних засадах, на загальних зборах. От, і кооперативи вважаються таким одним із трьох ключових секторів економіки, поруч із приватною діяльністю і державним підприємством. Кооперація є не лише формою такої економічної діяльності, але й важливим суспільним рухом, і проявила вона себе впродовж другої половини 19-го і століття і до теперішнього часу, як надзвичайно важливий суспільний рух, який впливав на політичні процеси, не тільки на економічні. І впродовж багатьох років кооперативний рух виробляв певні правила співдії, співіснування із іншими економічними організаціями, ну, а також, відповідно, між собою, бо це згодом перетворилося на міжнародний такий рух. І в 1895 році була створена міжнародна кооперативна така альянса у Лондоні, і відповідно правила, які були прийняті цим альянсом, вони власне діють і дотепер. Чому галицькі українці обрали кооперативу як спосіб економічної взаємодії? Це був час кінця 19 століття, і на той період, як ми знаємо, появляються якраз чи зароджуються основні ідеології, які відповідно проявили себе дуже серйозно у 20 столітті. Появляється марксизм, починає кристалізуватися ідеологія націоналізму. Ось, але українці велику увагу приділяють на не те, щоб ідеологію, але на саму ідею кооперації. І її дуже добре обґрунтував Остап Луцький, знаменитий український військовий діяч, кооператор, літературний критик, який впродовж багатьох років був політиком, зокрема послом у польському Сеймі впродовж 1928-35 років, і, власне, впродовж 1929 і 39 років він очолював ревізійний союз українських кооперативів. Так от, він вважав, що для українців ідея кооперації була надзвичайно органічною і відповідала кооперативному характеру, на відміну від лівих чи якихось правих ідеологій. От, і саме Остап Луцький наводить таку дуже добру описову цитату, якою пояснює, чому саме українці обрали цю ідею за основу. В ній йдеться про те, що ця ідея протиставляла кожному визискові людей другими, хоч би і своїми людьми. Але так само протиставляла вона і боротьбі класів серед націй і будь-якій диктатурі. Доказувала, що навіть фабричні пролетарі і найбідніші ремісники, і навіть бідні селяни можуть без соціальної революції звільнитися від лихварів і купецького фабричного визиску. Ідею кооперації українці запозичили у народів Північно-Західної Європи, передусім в англійців, данців, німців, які апробували її на кілька десятиліть раніше. Вона стала тривкою основою для взаємного співжиття та взаємної співпраці поміж людьми кожної нації і поміж всіма націями, так само, власне, як
є в цитаті самого Луцького, думаючими націями, так і що ці спілки називали себе кооперативами, себто по-нашому добровільними спілками взаємного співжиття і взаємної співпраці для взаємного національного добра. Лідери української спільноти в Галичині ще перед Першою світовою війною розуміли, що націотворення неможливе без тривких таких економічних основ. Тому, власне, для втілення своїх різноманітних суспільно-політичних проєктів та культурно-освітніх ініціатив в масштабах творення нації потрібні були великі кошти, які можливо було саме накопичити завдяки зусиллям багатомільйонної спільноти. А в Галичині на той час проживало приблизно 5 мільйонів українців, і, власне, кооперація стала такою формою об'єднання. Як ці ідеї кооперативні вдалося донести до багатомільйонної української спільноти Галичини, яка переважно була селянською? Бо в теперішній період ми розуміємо, що ідеї доволі легко доносити через інтернет, через телебачення, через пресу, через різні способи комунікації. Натомість раніше, коли всі ці засоби були відсутні, то доводилося в інший спосіб це робити. І в основою, скажімо так, всього цього суспільного руху було знане для вас товариство «Просвіта». Товариство «Просвіта» було засноване у Львові в 1968 році. І, власне, будучи громадською організацією, мало на меті культурний розвиток, консолідацію народної спільноти та піднесення національної свідомості українців до того рівня, за якого вони б могли самоусвідомлювати себе окремою нацією. Першим головою товариства був Анатоль Вахнянин, відомий не тільки громадсько-політичний діяч, але і композитор, педагог. І, власне, «Просвіта», створюючи мережу філій і читалень по всій території, де мешкали українці, на Буковині, Волині, Поділлі, Київщині, Закарпатті, і, відповідно, навіть дійшла до того, що ще до Першої світової війни «Просвіта» діяла на території Зеленого Клину на Далекому Сході Азії і стала поштовхом до створення Української Далекосхідної Республіки. Ось. Проте найпотужніші осередки «Просвіти», звичайно, були в Галичині, в краї, де «Просвіта» зародилася перед Першою світовою війною. Вона мала надзвичайно широку мережу, яка охоплювала приблизно 3/4 населених пунктів, де мешкали українці. Я думаю, що багато з вас чули про читальні просвітянські, про те, що там люди могли і не тільки здобувати якісь знання, якусь освіту отримувати, але і добре проводити час. При читальних організовувалися різні гуртки театральні, і до цих гуртків задіювалася місцева молодь, і таким чином молоді люди здобували і нові способи і форми комунікації, такий спосіб набиралися нових знань, і саме через мережу «Просвіти» було і поширено ідеї також кооперації. За кілька поколінь «Просвіта» виховала цілу плеяду людей, здатних розбудовувати мережі громадських інституцій, культурно-освітнього спрямування, і добрим прикладом цьому є рідна школа, надзвичайно потужна мережа шкільна мережа, яка об'єднувала приватні школи українські і в австрійській, і в польській міжвоєнний період. Саме завдяки їй українці мали добрий освітній рівень і, відповідно, могли конкурувати з представниками інших етнічних спільнот, зокрема з поляками і євреями, з такими двома найчисельнішими поруч з українцями спільнотами. Крім того, саме люди, виховані «Просвітою», стали тими, хто організовував суспільно-політичні організації. Всім вам, напевно, знайомі товариства «Січ», «Лух»,
які ще на початку ХХ століття надзвичайно активно взялися гуртувати молодь. І, відповідно, вже коли почалася Перша світова війна, саме січовики створили український корпус українських січових стрільців, які згодом стали основою української галицької армії. Так що оця діяльність просвіти за багато десятиліть, така різноманітна, різнобічна, вона, по суті, завдяки просвітництву творила основи цього громадянського суспільства, як ми тепер його називаємо, які, власне, і є запорукою існування здорової соціальної спільноти. Основними формами кооперації була споживча кооперація, кредитна і страхова кооперація. Ну і також, звичайно, виробнича, про яку ми детальніше поговоримо. Однією з перших кооператив, які були створені в королівстві Галіції Лодомерії, була кооператива «Народна торгівля». Це перша українська кооператива, створена у Львові в 1883 роком знаменитим архітектором Василем Нагірним. Я думаю, що багато гідів чули це ім'я, оскільки навіть на курсах, які організовує туроператор «Відвідай», на Закарпаття, в Карпати. Ми, коли знайомимося з архітектурою, народною архітектурою, церковною, передусім сакральною, коли мова йде про, відповідно, різну місцевість і сільського, і міського типу, то ми часто розповідаємо про саме оцей знаменитий стиль архітектурний Василя Нагірного. Василь Нагірний, будучи архітектором, створив понад 200 об'єктів, серед яких церкви, каплиці, парохіальні будинки, громадські, приватні будівлі. Ну і, звичайно, він був знаменитим громадсько-політичним діячем і співзасновником таких відомих товариств, як «Сокіл», рухункове товариство молодіжне, товариство українських ремісників, промисловців і купців «Зоря», також українського страхового товариства «Дністер». Ну і, звичайно, він долучився до створення першої української кооперативи, яка називалася «Народна торгівля». Створенню кооперативів в Австрійській імперії сприяв закон 1873 року. Він називався «Про заробітково-господарські спілки», який і, власне, дозволив створювати офіційно кооперативні організації, тобто ввів їх у правове юридичне русло, і він став саме поштовхом до масової такої організації кооперативів серед різних народів Габсбурзької монархії. Отож, Василь Нагірний, який здобув чудову освіту у Львівській політехніці, переїхав на певний час до Швейцарії, навчався у Цюриху, спостерігав за швейцарцями і, відповідно, бачив, як вони організовують свої кооперативи. От, і маючи вибір або залишитися в Цюриху, або повертатися додому, до Львова, він обрав другий шлях, і саме в 1882 році Василь Нагірний повертається в Галичину і береться до, скажімо так, втілення, застосування свого досвіду, який він отримав у Швейцарії, ну і, звичайно, впродовж всього навчання до того часу, організовуючи різні товариства. До кооперації він взявся дуже завзято, передусім він приділяв їй найбільшу увагу. Почав він, звичайно, з осмислення самої ідеї кооперації і виклав він її у своїй статті, такій програмній, яка називалася «Як собі люди у нужді помагають». Надрукована вона була у газеті «Діло». Це така найбільш, як тепер називають часто чи вживають таке слово, опінієтворча газета, українська газета в Галичині першої половини ХХ століття. Ось, і, власне, фактично вся еліта, вся інтелігенція, всі інтелектуали того часу читали цю газету, і, власне, саме він її надрукував свою програмну статтю. Він в ній описав про методи кооперації, як вона дозволяє покращити життя
в економічному плані людей багато. Він, звичайно, агітував на такому пропагандистському рівні за роботу з молоддю в цій статті, щоб саме молоді люди доєднувалися і створювали кооперативи. От. І, власне, саме ця стаття стала початком розвитку кооперативного руху в Галичині серед українців. На цьому слайді ми бачимо будинок, де розташовувалася народна торгівля у Львові, на площі Ринок 36. Бачимо ліворуч, це вигляд середини 30-х років, на фасаді і напис «Народна торгівля», ну і як ця будівля виглядає тепер в сучасний період. Це кам'яниця Гелазинівська, ось, тому, я думаю, львів'яни про неї, повз неї проходять часто і не завжди знають, що там розташовувалася народна торгівля, саме її головний офіс у Львові. Народна торгівля була кооперативою споживчого типу. Метою її діяльності були купівля та продаж продукції у великих кількостях, усунення посередників та передача заощаджень, виручених, власне, в результаті продажу тієї продукції, яку вони купили в українських переважно селян, ремісників, саме їм вже в різній формі, чи в готівковій, чи в якійсь такій, як ми тепер називаємо, з відкритим рахунком. На той час і починали вже існувати різноманітні банки, про які ми також трошки згодом згадаємо. Народна торгівля займалася постачанням селекційного зерна для селян, тобто вони активно купували різноманітну продукцію, якої місцеві селяни не мали в Галичині, купували її за кордоном і, власне, привозили вже по своїй мережі, доставляючи безпосередньо до споживачів. Ну і крім того, надзвичайно важливим напрямком діяльності народної торгівлі була підготовка фахівців, які би могли створювати нові кооперативи, передусім професійно, бо недостатньо було просто зареєструвати кооперативу і створити її, важливо, щоб вона проіснувала. Тобто, оскільки конкуренція була надзвичайно висока, і конкуренція була не тільки серед українських кооперативів, а серед усіх народів, які проживали тоді в Галичині, зокрема, галицькі українці найчастіше конкурували з єврейськими кооперативними спільнотами, і саме до Першої світової війни єврейська кооперація була надзвичайно впливовою і розвиненою, тому саме фахові люди, які знали економіку, які добре орієнтувалися в кооперативній справі, вони і, відповідно, могли створити міцні кооперативні відділення. Отож, за час своєї діяльності, а це понад 4 століття, народна торгівля підготувала приблизно 2200 фахівців торгівельної справи. Ось, і саме ці фахівці згодом стали тією основою, яка сформувала український кооперативний рух. Можливо, що в 1913 році, перед Першою світовою війною, народна торгівля увійшла до складу Міжнародного кооперативного альянсу, створеного в Лондоні в 1895 році, про який я вже згадував. Тобто вона вийшла на міжнародний рівень, вони постійно контактували з різними міжнародними організаціями, от, обмінювалися досвідом, ну і, звичайно, контактували щодо потреб різного товарообміну, так що, власне, це вже був доволі серйозний рівень. Іншою важливою кооперативою, окрім народної торгівлі, був Центросоюз. Першопочатково його називали Союзом кооперативних союзів у Львові, така от трошки тавтологія у самій назві. І цей краєвий союз займався заготівельно збутовою такою справою. Забезпечував збут сільськогосподарської продукції, заготовленої селянами, тобто в таких первинних, оцих низинних кооперативах, і поставляв, власне, необхідні товари і також готівку тим же селянам після того, як вони вже збули той товар на ринках.
Свої витоки Центросоюз бере із села Олесько Буського району, думаю, всі про нього знаєте, де в 1898 році братами, священниками Томою і Юліаном Дудкевичами було створено товариство «Сільський господар». Власне, із цього товариства «Сільський господар» почалося формування ось цього союзу кооперативів. У 1911 році з ініціативи Євгена Олесницького, одного також з творців української кооперації, головний офіс сільського господаря було перенесено до Львова, товариство реорганізоване в Краєвий союз господарсько-торгівельних спілок. І вже в 1924 році, після Першої світової війни, вже в міжвоєнний період, він отримав назву Центросоюз. Тобто інколи нас, коли ми вивчаємо історію цього кооперативного руху, то дуже багато різноманітних назв часто можуть заплутувати або спантеличувати. Але це виявляється, що інколи одна організація впродовж багатьох років кілька разів змінювали свої назви. Так, власне, сільський господар перетворився на союз кооперативних союзів у Львові, став в результаті Центросоюзом. З такою назвою він вже проіснував аж до кінця міжвоєнного періоду. Починаючи з 1924 року, Центросоюз виходить на міжнародний рівень, починає експортувати свою продукцію не лише на внутрішньому ринку, але і на закордонних ринках, і передусім це була сільськогосподарська продукція, продавали її в Австрії. Йдеться про Австрію як історичну область, бо це на той час вже Австрійська імперія розпалася, була створена Австрійська республіка з тої великої Дунайської імперії Австро-Угорської, творилася невеличка маленька Австрія, яка також потребувала сільськогосподарської продукції, і Центросоюз активно її експортував до неї. Ну і крім того, в Італію, в Іспанію, Німеччину, Словаччину, у Великобританію. Тобто ринок збуту за кілька десятиліть був доволі широкий, і, як ми бачимо, торгували вони доволі добре, оскільки річні торги Центросоюзу сягали приблизно 35 мільйонів злотих на рік. Це доволі велика сума. Її вони інвестували у виробництво, яке теж було пов'язане із харчовою промисловістю. Йшлося про перероблення м'яса і створення різноманітних таких продуктів, які вже внаслідок можна було продавати в різному вигляді. І також збудували промисловий млин, шкіряний завод, фабрику свічок і мила, що теж було на той час надзвичайно потрібно, оскільки тоді ще не було загальної електрифікації, тому свічки, і так само, як і газ, вони були надзвичайно популярні і поширені, і користувалися великим попитом. Ну і так само мило для особистої гігієни, це теж був надзвичайно важливий продукт. Третім, ще одним надзвичайно важливим способом кооперативного напрямку була кредитна кооперація. Започаткована зі створенням першої кредитної кооперативи під назвою «Віра» у 1894 році у місті Перемишлі. Її засновником був Теофіл Кормош. Він доволі малознаний діяч. Перед Першою світовою війною, власне, він докладався до розбудови саме такої кредитно-банківської справи. І саме він зумів створити першу кредитну кооперативу. Тобто ми бачимо, що кооперативи такі доволі добре спеціалізувалися на різних напрямках діяльності і намагалися в своїх вже профілях відточувати майстерність і покращувати свою діяльність. Через рік, у 1895 році, у Львові був заснований перший кооперативний банк «Дністер». Його будівлю на вулиці Руській львів'яни чудово знають, і також туристи. Оце одна з пам'яток архітектури, яку завжди туристам показують у середмісті. Через три роки з ініціативи Костя Левицького, Степана Федака, Ярослава Кулачковського було створено Краєвий союз кредитовий. Це були відомі політичні суспільні діячі. Кост Левицький
Згодом став знаменитим політичним діячем, який очолював Державний секретаріат Західноукраїнської Народної Республіки в час українських змагань за свою державність. Степан Федак був одним із міністрів уряду Західноукраїнської Народної Республіки. Ось, але перед тим, як через 20 років ті події, скажімо так, наступили, в яких вони взяли участь, вони починали свою діяльність передусім як добрі юристи, адвокати і також кооператори, які пробували себе у такому бізнесі кооперативному, який, відповідно, на той час лише почав встановлюватися. Отож, Краєвий союз кредитовий на початках, ще перед 1900 роком, об'єднував 17 кредитових кооперативів і два торгові кооперативи. До нього увійшли Народна торгівля, вже згадувана, з центром у Львові, і Різниця у Самборі. От, вони також працювали з кредитними організаціями, тобто це все було дуже взаємопов'язано. Споживчі кооперативи часто брали кредити і у кредитних кооперативів, і з другого боку самі ж їх створювали, будучи такими інвесторами, от, маючи з цього теж невеликий, а часом і доволі великий прибуток. Перед Першою світовою війною у 1913 році Краєвий кредитний союз нараховував вже майже 1000 членів, 427 відділень, і його майно оцінювали у 1 100 000 австрійських крон, а фінансові обороти перевищували 100 мільйонів крон. Тобто це була надзвичайно вже потужно розвинена кооперативна організація, і вона могла серйозно вплинути на те, як інші, скажімо так, ініціативи, інші проекти, як ми тепер називаємо стартапи, матимуть змогу себе реалізувати. Тому саме часто молоді організації, які тільки ставали на ноги або тільки просто були на папері, часто за фінансуванням зверталися до таких краєвих кредитних спілок, які і в результаті отримували від них фінансову підтримку і вже реалізовували свої проекти. У 1924 році Краєвий союз кредитовий реорганізовано і перейменовано на Центральний кооперативний банк, або, як його скорочено називали, Центробанк. Він став об'єднувати сільські кредитні кооперативи Райфайзенівського типу, а також міські Українбанки, як їх називали. У 1939 році Центробанк об'єднував 561 Райфайзенку, так що ви собі уявили, яких розмахів вони досягли: 114 Українбанків, 12 кредитних кооперативів службовців і Краєвий кооперативний банк Дністер, який на той час вже існував приблизно 30 років. Оборотні фонди цього Центробанку досягли понад 70 мільйонів польських злотих. Це теж був надзвичайно великий фінансовий успіх, і ця кредитна спілка була однією з найбільш потужних не тільки в Галичині, але і також на території Польщі, конкуруючи з іншими кооперативними кредитними кооперативними організаціями. Черговою спілкою кооперативною, про яку я вам хочу розповісти, є Маслосоюз. Мабуть, історія цієї кооперативи є найбільш цікава, найбільш захоплююча, бо справді її організатори досягли такого міжнародного успіху. Навіть за теперішніми мірками нам є чого повчитися в організаторів Маслосоюзу. Історія Маслосоюзу почалася у 1904 році в селі Завадівщина Львівщині при місцевому осередку організації «Просвіта», де відкрили першу молочарню. Ось знову бачимо товариство «Просвіта», як воно себе проявило на той час, і, відповідно, ще одне підтвердження, що саме воно стало в основі цього кооперативного руху. Я спеціально вирішив помістити на слайд карту, що ви собі подивилися, де ж знаходиться те село Завадів. Ми повз нього проїжджаємо тоді, коли їдемо
в Карпати, на Закарпаття, проїжджаючи через Стрий, ось ми недалеко від Стрия також проїжджаємо повз Завадів, і саме там завдяки місцевому священнику Осипу Нежанківському, який був, окрім того, надзвичайно багатогранною, цікавою особистістю, і композитором, і диригентом, ну і, звичайно, громадсько-політичним діячем. Ну, політика його, зрештою, менш цікавила, але саме громадська діяльність, відповідно, він її себе проявляв дуже добре. Завдяки активній співпраці з ще одним знаменитим кооператором Євгеном Олесницьким, саме йому вдалося відкрити першу кооперативу. Він багато розповідав місцевим селянам про те, що таке кооперативний рух, чим він корисний, яку користь він вже приніс іншим народам, передусім наводячи приклад німців, англійців, голландців, данців, де, власне, ця кооперативна діяльність вже була давно розвинена. І, власне, саме з його розповідей, ну і, звичайно, як священник він мав доволі великий вплив на свою парафію, селяни організувалися у першу молочарню, і це стало початком історії Маслосоюзу. Так само, як і у випадку інших кооперативів, Маслосоюз на початках мав іншу назву. Зокрема, Союз руських молочарських спільнот. Ось така була перша назва Маслосоюзу, яка, власне, об'єднала молочарські кооперативи. І от оцей фокус на молочарську справу і було винесено у назву. Ну, а руських, бо як ми знаємо, що українці ще 100 років тому називали себе русинами, і ця назва як синонім використовувалася фактично впродовж ще до кінця 30-х років минулого століття, хоча не так поширено, як в австрійський період, але ми бачимо, кооператива була заснована в 1904 році, це був час Австро-Угорської імперії, і тоді якраз формувався цей процес зміни назви, активної назви в політичних середовищах, громадських середовищах з руських на українські. Але на той час вона ще була дуже поширеною. Отож, Остап Нежанківський, будучи ініціатором створення цієї кооперативи, він і очолив Маслосоюз і займався фактично його справами аж до 1914 року, до початку Першої світової війни. Перша світова війна не сприяла абсолютно жодній кооперації, більшість кооперативів припинили свою діяльність, от, і вже після її закінчення кооперативний рух знову почали відновлювати, і в тому числі і молочарська справа, оскільки це, так би мовити, стосується харчової промисловості, то вона, звичайно, доволі швидко, динамічно почала відновлюватися. 25 березня 1924 року в Стрию відбулися загальні збори Краєвого Союзу, на яких було обрано нову дирекцію, ось було прийнято новий статут і організовано саму організацію. Через рік її на загальних зборах Краєвого Союзу господарсько-молочарського було перейменовано на Маслосоюз. У 1925 році Маслосоюз виходить на абсолютно інший рівень своєї діяльності. Він суттєво поширив свої філії на всю територію міжвоєнної Польщі. Тобто йшлося про доставку товарів готових з Галичини в різні регіони тодішньої міжвоєнної Польщі. Його обороти сягнули 860 тисяч злотих проти 200 тисяч злотих роком перед тим. Тобто за рік бачимо надзвичайно великий успіх в 4 рази. І це дозволило їм відкрити різноманітні філії у Станіславові, теперішньому Івано-Франківську, у Львові, в Перемішлі. Тому що на початках, власне, головний офіс Маслосоюзу знаходився у Стрию, от, а вже з 25-го року, 1900, його перенесли до Львова. Ось так виглядала будівля
бюро головної торгівельної агентури Маслосоюзу у місті Львові на вулиці Костюшка 1А. Це 1927 рік, і бачимо дуже гарно оздоблена фасадна частина. Так виглядає цей будинок тепер. Я думаю, для багатьох львів'ян він знаний. Бачимо трошки далі майорить жовто-блакитний прапор. Там вхід до західної регіональної митниці. І якраз поруч на розі був вхід до головного бюро Маслосоюзу. Тобто вигляд сам доволі змінився, можливо, по самій колористиці, але як ми бачимо навіть по вікнах, по входу, тобто все залишилося на тому місці, на якому воно було ще всередині 20-х років. Маслосоюз надзвичайно добру мав маркетингову кампанію. Він займався постійною рекламою своєї продукції в тогочасній міжвоєнній пресі. Це один з таких плакатів, який розміщували в людних місцях, ну і друкували, звичайно, тогочасні преці. Бачимо навіть філії на цьому повідомлені розміщення надруковано, де Маслосоюз також продавав свою продукцію в Тернополі, в Перемишлі, теперішня Польща, в Самборі, в Коломиї, звичайно, в Стрию, в Яремче, сезонно, тобто лише на певний час. Тобто десь офіси у них були сталі, а десь лише на певний період часу. В 1926 році Маслосоюз виходить на міжнародну арену, щороку збільшуючи обсяги продажів масла, і ці обсяги зросли до 800 тонн на рік. Це надзвичайно багато, як на той час. І в 1938 році фінансові обороти організації сягли понад 12 мільйонів злотих. Країни, куди Маслосоюз експортував свою продукцію, ми бачимо і Великобританію, і Нідерланди, і Німеччину, і Чехословаччину, Данію, Францію, Швейцарію і навіть у Манчжурію. Тоді Манчжурія була поділена між Росією і Китаєм, то, власне, я на той час відніс до Східної Азії. Тобто ми бачимо, наскільки широка географія постачання своєї продукції і наскільки їм вдавалося боротися за ринки, оскільки маємо розуміти, що в цих названих країнах кооперація була набагато раніше розвинена і, очевидно, теж надзвичайно добре розвинена на високому рівні, але Маслосоюзу вдавалося конкурувати з місцевими кооперативами і продавати свою продукцію далеко за межі Галичини. Окремо хочу звернути увагу на те, яку роль відігравали жінки в кооперативному русі, бо, власне, перед тим я згадував засновників кооперацій, які ними були переважно чоловіки, і згадуваний Василь Нагірний, і Нежанківський, і Євген Нолесницький, і багато інших, Кость Левицький. Варто зауважити, що не тільки чоловіки займалися організацією кооперативних спілок, але і також важливу роль в кооперативному русі відігравали жінки. І я, власне, підібрав таких кілька прикладів відомих спілок жіночих, які активно розвивалися ще і перед Першою світовою війною, і також після неї. Однією з них була промислова жіноча спілка під назвою «Труд», які займалися кравецькою справою. Вони і навчали на кравчинь, а також і мали свої цехи, де виготовляли різноманітний одяг. Верхній одяг, тобто якісь пальта, і так само більш натільний, светри, сорочки. Тобто це була така вже доволі професійна діяльність, яка потребувала так само і різних кравецьких знань, вмінь, навиків. От, і, власне, ця спілка впродовж майже 4 десятиліття активно займалася передачею знань і, власне, творенням, забезпеченням попиту на таку продукцію.
Керівницями цієї організації були, зокрема, Гедеміна Шухевич, Герміна Шухевич, перепрошую, яка керувала цією організацією від заснування 1900 року до 1914, тобто до Першої світової війни. Вона була дружиною Володимира Шухевича, знаменитого етнографа, професора, який дуже активно досліджував українську культуру, зокрема Гуцульщину, написав знаменитий п'ятитомник «Гуцульщина», який буквально недавно перевидали. Саме ті, хто вивчають Гуцульщину, обов'язково звертаються до праці цього дослідника. Ну і також вона була бабусею Романа Шухевича, більш знаного для загалу діяча, командира Української повстанської армії, саме Роман Шухевич, ми знаємо, і був одним з таких найбільш відомих творців українського визвольного руху. Після Герміни Шухевич керівництвом цієї кооперативної спілки займалася Стефанія Лесницька, яка була дружиною Левка Лепкого, знаменитого також кооператора, який в свою чергу був братом Богдана Лепкого, більш знаного письменника, професора української мови і літератури у Ягеллонському університеті в Кракові. Тобто я не випадково оці зв'язки намагаюся так передати, щоб ви розуміли, що часто це були одні середовища, які, власне, цілими сім'ями ангажувалися в розбудову різних різноманітних інституцій і культурно-освітнього, і соціально-економічного типу. І, власне, ось приклади ось цих двох керівниць промислової кооперативи «Труд» є дуже добрим прикладом. Першою бізнес-леді в Галичині називали Клементину Авдикович, яка заснувала відому кондитерську фабрику під назвою «Фортуна Нова». Спершу вона це зробила у Перемишлі, де проживала певний час у 1922 році, але згодом вирішила перенести виробництво до Львова. У Львові був ширший ринок, Львів був центром Галичини, і, відповідно, там вона змогла розвинути свою кондитерську фабрику на значно вищий рівень. Українське народне мистецтво, ще одна жіноча кооперативна спілка домашнього промислу, яка також була заснована у Львові для пропагування модерного, сучасного застосування і збуту виробів народного мистецтва. Це йшлося і про професійне, ну, якщо так можна назвати народне мистецтво професійним, але це йдеться про вже певних майстрів, які були добре знаними і мали вже певне зроблене собі ім'я, от, ну і також тих майстрів, які тільки починали. Українське народне мистецтво влаштовувало різноманітні виставки і у Львові, і у Варшаві, і так само в інших містах, в Катовіці, в Познані. Тобто це були виставки при різноманітних народних торгах, ну а часто в різних крамницях, на різноманітних ярмарках, тобто там, де можна було промоцію зробити максимально широкою. Ну і ще одною на завершення такою кооперативною спілкою, про яку варто згадати, є ревізійний Союз українських кооперативів. Ця кооператива відрізнялася тим, що вона об'єднувала усі чотири попередні кооперативні організації. От, і на відміну від них, які займалися безпосередньо якимось прикладним виробництвом, чи то в сільськогосподарській сфері, чи, відповідно, в якійсь ремісничій справі, в якомусь фабричному виробництві, чи займалася наданням кредитів, ця спілка об'єднувала усіх названих вище перелічених учасників кооперативного руху, і передусім вона займалася його організаційними справами і також промоцією. Тобто вона надзвичайно велику увагу приділяла на видання різноманітних періодичних видань, тобто на просвітню роботу. І бачимо, що починаючи з початку ХХ століття,
Ревізійний союз українських кооперативів видавав економічний господарський місячник «Економіст», який видавали впродовж 10 років до Першої світової війни. Згодом тижневик «Господарсько-кооперативний часопис» став офіційним пресовим органом Ревізійного союзу українських кооперативів. Ну і існувало багато різноманітних місячників: «Кооперативна республіка», «Кооперативна родина», «Календар українського кооператора», «Кооперативне молочарство», «Кредитна кооперація». Тобто на кожну певну аудиторію вони видавали якусь окрему газету чи якийсь місячник, от, де би люди могли більше довідатися про цю конкретну кооперативну справу, от, і відповідно отримати якісь знання, ну або інформацію, тому що у цих виданнях друкували актуальну інформацію про виробництво, обсяги, торгівлю, пропозиції, от, і відповідно це вже така була професійна преса. Також видавали вони такі популярні видання, в яких інформували пересічну аудиторію про те, як розвиваються кооперативи в якомусь там історичній перспективі від заснування. І в цьому випадку бачимо, йдеться про працю наші молочарські кооперативи в 1925 році. Праця була видана на 2 роки пізніше, тобто це, власне, йшлося про такий, напевно, підсумок за кілька років діяльності. Ну і, звичайно, коли нові технології дозволили Ревізійному союзу українських кооперативів краще взятися за популяризацію ідей кооперативного руху, то вони це втілили в художньому довгометражному фільмі. Фільм називався «До добра і краси». Це був перший кооперативний фільм у світі. І його знімали також в Галичині, на Франківщині, в сучасній Городенківщині, де можна спостерігати мальовничі каньйони Дністра, і на Тернопільщині, в Копичинцях. Зйомки відбувалися впродовж 1936-38 років, і, власне, виробництво фільму фінансував Ревізійний союз українських кооперативів при допомозі інших централей, таких як Центросоюз, Маслосоюз, Центробанк і Народна торгівля, про які ми вже згадували. Збереглося трохи фотографій різноманітних. Ми бачимо одну з них, такий розворот в журналі господарсько-кооперативного часопису за 24 квітня 1938 року, де, власне, йшлося про завершення зйомок і вже про завершення виробництва самої стрічки. Сценаристами цього фільму виступили Роман Купчицький та Василь Софроніїв-Левицький, знамениті на той час сценаристи. Бачимо, що Купчицький у формі січового стрільця, він був активним учасником січового стрілецтва. От, і ця фотографія була зроблена ще в доволі його молоді роки. Режисером виступив Юліан Дорош, відомий на той час діяч у сфері виробництва фільмів. І, власне, саме він зумів показати, як українська кооперація встановлювалася, як вона розвивалася і як вона досягла свого успіху в такий, ну, власне, доволі складний для українців період, от, коли вони не мали власної державності і доводилося долати часто різноманітний політичний тиск. От, передусім це йшлося про міжвоєнний період. В складі міжвоєнної Польщі українцям доводилося доволі складно і розвивати кооперативи, оскільки польська адміністрація вважала, що міцні українські кооперативні організації будуть зміцнювати українські прагнення до власної державності, от, оскільки вони будуть мати фінансову основу для цього. Тому це була доволі складна історія, але історія успішна.
Отож, що означає гасло, яке виведене у назву самої лекції «Світ до свого по своє»? У Галичині, як ви вже зрозуміли, окрім українців, мешкали також і інші етнічні спільноти. Передусім це були поляки, євреї, німці, караїми, були невеличкі вірменські громади, на міжвоєнний період, правда, вже слабо організований, але також існували. І от ці, кожна з цих етнічних спільнот, вони, щоб зберегти свою культуру, свої традиції, вони, попри все, відмежовувалися від інших, і, відповідно, це, зокрема, і проявилося у організації кооперативного руху. О, тому це гасло «Світ до свого по своє», воно означало заклик українців організовувати власні кооперативи, купувати товари у власних кооперативах. Передусім це відбувалося в контексті конкуренції з єврейськими коопераціями, кооперативними спілками. Це часто призводило до різноманітних скандалів, коли євреї і українці звинувачували, що вони негативно впливають на їхню профспілку, на їхню, даруйте, кооперативну діяльність, і, відповідно, це, власне, призводило до такого ряду виправдань і пояснень, що, власне, тут йдеться не про єврейську кооперацію, а про українську. Українці мають потенціал і прагнення створити свої економічні основи громадянського суспільства, і, власне, цей кооперативний рух якраз і був таким втіленням. Тому заклик «Світ до свого по своє», власне, був на той час надзвичайно популярний. Тому що українці платили там копійкою, як ми тепер назвали, гривнею за розвиток тої чи іншої кооперативної галузі, і було важливо, в чию кооперацію ті гроші будуть спрямовані. Ось так, що це гасло на той час було надзвичайно поширеним і доволі популярним. Його сприймали доволі добре в той час і в тому історичному контексті, оскільки кожна спільнота намагалася так чинити, і, відповідно, воно на той час було дуже поширеним. Ще, напевно, про одного такого дуже важливого актора, як кажуть, про якого я не згадав у формуванні кооперативного руху, а про який варто обов'язково згадати, це Українська греко-католицька церква. От, бо на початках, коли кооперативний рух тільки встановлювався, то не лише товариство «Просвіта», але і, як ми вже у випадку з прикладом Остапа Нежинківського, місцеві священники надзвичайно активно підтримували і пропагували ідею кооперативного руху. Коли УГКЦ очолив митрополит Андрей Шептицький з 1900 року і очолював її аж до 44-го року, він надзвичайно важливу діяльність, увагу приділяв кооперативному руху. Закликав українців самоорганізовуватися, закликав вчитися заробляти, брати досвід інших народів і всяко підтримував навіть капіталом окремі проекти. До нього часто зверталися за таким патронатством, за порадою, за підтримкою. І, власне, він їм цю підтримку надавав. Користуючись нагодою, хочу також звернутися до вас, хто бажає більше дізнатися про сам міжвоєнний період і як співживали різні етнічні групи в Галичині, і, зокрема, яка була між ними конкуренція, от, то рекомендую так на правах реклами звернутися до книги, яку я підготував і видав минулого року в Національній академії наук, яка називається «Етнічні групи Галичини міжвоєнного періоду, міжетнічне співжиття та соціокультурні трансформації». От, в ній, звичайно, не йдеться лише про кооперативний рух, а загалом про те, якою була Галичина в міжвоєнний період, як співіснували українці з євреями, поляками, як ці спільноти намагалися
власне, комунікувати між собою, як співживали з ними і менші етнічні спільноти, передусім галицькі караїми, надзвичайно малознана етнічна група, так само галицькі німці. Ось тому, кому буде цікаво, то можете писати чи в коментарях, або, власне, безпосередньо мені, і я вже вам розповім, як можна її отримати, зокрема, завдяки доставці в час, коли безпосередньо немає змоги зустрітися. Ось так коротко в загальних рисах я розповів вам про кооперативний рух в Галичині. Звичайно, що про кожну кооперативну організацію можна проводити окрему лекцію. Мені йшлося про те, щоб ви собі загалом склали таке уявлення, що така інституція чи такий суспільний рух існував, і відповідно, що українці в давніший період мали багато різноманітних історій успіху, і, мабуть, про нього треба багато говорити, оскільки ми найчастіше розповідаємо про якусь політичну історію, воєнну історію, але часто у ній мало перемог для українців. А от, власне, коли мова йде про соціально-економічні процеси першої половини ХХ століття, то ми маємо чим похвалитися, і, відповідно, кооперативний рух якраз є такою історією успіху. До речі, зараз, коли ми організовуємо свою державу і намагаємося організувати місцеве самоврядування, проводимо земельну реформу, то приклад кооперативного руху є надзвичайно доречним, тому що, щоб була успішна держава, потрібно надзвичайно велику увагу приділяти розвитку низових структур місцевого самоврядування і вчити людей не чекати якихось, скажімо так, розв'язків своїх проблем з центру, тобто зі столиці країни, а вчитися безпосередньо на місцях організовувати своє життя і робити його, в принципі, успішним. У нас є для цього надзвичайно великий потенціал, і ми маємо дуже добрі зразки для наслідування. Зараз я спробую переглянути ваші питання. Я, на жаль, не маю можливості їх одразу переглядати, бо я презентацію робив через Zoom, ви дивитеся мене через Facebook, тому я надзвичайно радий всіх вас бачити і чути. Дуже дякую за вітання. Я спробую зараз переглянути, можливо, якісь питання безпосередньо по кооперативному руху. Я на них відповім, а якщо вони виникнуть згодом, пізніше, то ви можете навіть написати їх в коментарях, і я пізніше на них вам відповім, оскільки час від часу буду повертатися до цього запису. Отож, друзі, щиро дякую вам за увагу, дякую за цю зустріч, я сподіваюся, вам було цікаво. Наперед хочу анонсувати, що у нас невдовзі, вже найближчий четвер, 7 травня, відбудеться чергове включення на Відвіда ТВ. На ньому мій колега Любомир, якого ви вже кілька разів мали можливість слухати, проведе екскурсію про 12 палаців та Львів та віл Львова. Ось тому прошу цікавитися, прошу заходити на нашу сторінку. На цю екскурсію потрібно буде попередня реєстрація. Ось тому якраз власне через нашу сторінку у Фейсбуці чи на нашому сайті ви матимете можливість це зробити.
Зараз буду з вами прощатися. Ну і маю надію, що ми ще в якихось чергових випусках від Відео ТВ з вами зустрінемося. Дуже дякую за увагу. До нових зустрічей.